12-річній Софії, травмовані у місті Пологи внаслідок ворожих обстрілів, дістатися Запоріжжя допомогли рятувальники. Тільки через два дні дівчинка, яку з меншим братом виховує одна мама, змогли добратися до обласного центру і отримати кваліфіковану допомогу медиків. 18 квітня завдяки волонтерам та силами підрозділу ДСНС міста Пологи Софійку на спеціальному аварійно-рятувальному авто вдалося транспортувати у Запоріжжя. 15 числа, коли почали бомбити міст, взривною волною нас розбило вікна і дочку викинула в коридор. Ребенок ударился и немного травмировался. Мы сразу обратились в больницу, делали и УЗИ, и кололи и кровоостанавливающие, потому что у ребенка началось кровотечение сразу внешнее. У нее есть сотрясение внутренних органов, тупая травма, але пошкодження внутренних органов и костной системы в ней нема. Вона повне себе чувствує в повному сознанні, чувствує себе добре, жалується трохи на біль в животі. Таким образом, вона у нас була ніч в відділенні реанімації, зараз переведена в відділення хірургії з мамою. Ще одна травмована внаслідок обстрілів пацієнтка, 14-річна Катерина, яку доправили позавчора, одужує та протягом 5-7 днів буде виписана, сказав директор обласної дитячої лікарні Юрій Берзенко. Була оброблена рана, ревізія рани зроблена і накладені пов'язки. Внутрішніх органів і кісткових ушкоджень немає. Травма була, важка травма м'яких тканин, але вона пройшла на виліт. І не було ніяких частин відміни. Самопочуття дитини добре. Дитина хвилювалась більше за свою подружку. Тут рука і бок. Десь 15 сантиметрів, від 10 до 15, сказали. Ми з дівчиною і брата гуляли на вулиці, і потім почули, як почали стріляти. Я хотіла повернутися, побіжати в дім, але не спіла. І почали, тобто ракета попала по сусідньому дому, потім по машині і дира в домі. Я повертаюся, все оранжеве, і почувствувала боль в руці і в боку. Я побіжала в дом, побачила, що в мене рана там. Потім я сказала бабушці, брату, вони побачили, і ми взяли всі речі і пішли в підвал. Там ми руку обработали. Да. І потім почали стріляти ракети, тобто літати, бабахкати. Потім, коли стало тихо, ми взяли на машині і уїхали. Рани онуки першою обробила бабуся, яка колись працювала санітаркою. Стали дуже стріляти. Ми стали бігти, і у нас дом відлетіла кирпичина, сусідський дом взагалі знесло. Машину обстріляли. І крик був моєї внучки, в неї була рука, тільки я побачила, що вже поранена, а там вже потім і бок, теж дві рани. Бачимо, що треба нам як можна швидше до скорої, до визивати. Обратились до Оріховської, нам відказали, бо так, як не могли вони виїхати, обстріли йшли. У нас була машина вже на поготові, ми збиралися виїхати вже, і сумки зложені, в нас квартира вже була тут знята. І ми в комендантський час, ми не подивилися на що, швидко повкидали сумки і посідали і поїхали. Доїхали до Комишевахи, нам там перший пост воєнні, руку Каті допомогли, обработали, а бок – ні. Другі їхала машина з Маріуполя, наша скора забрала, і ми попали в больницю, у нас першу обласну. Там її допомогли, подивилися, снімки записали і відправили нас скорою далі до дитячої сюди в Запоріжжя. Шок, звісно, був перше, а
потім почали ми старалися обрабатувати. У мене було і бинт був, і ми. І, звісно, вспоминали наших визволителів, як вони нас представилися, що вони нас приїхали визволяти, а вони на самому-то ділі, вони розстрілюють дома, дома, прямо жилі дома людей. З початку війни поступило 29 дітей. На сьогодні в нас знаходиться 4 травмованих дітей разом з 7 дівчиною. Основні травми – це міновибухові травми. Тільки 3 дітей були з кульовими ураженнями. Більша частина дітей – це діти з Маріуполя, коли велась інтенсивна гуманітарна допомога, вивозили відтіля дітей. Також діти були травмовані в процесі обстрілу, коли вони йшли в гуманітарному коридорі. І також діти, котрі були травмовані в нашому Запорізькому регіоні під час обстрілу. Катерина.